Добрий день. Сьогодні на огляді от такий от Grundig Music Boys 160. Ну, я його повністю відреставрував. Він вже був в такому стані, що прийшлося його от весь красити, наносити заново надписи. Правда, треба було чорним, ну вже хай буде так. Оцей от Grundig і Music Boy. Що значить по самому радіоприймачу? Досить непоганий радіоприймач, хоча він дуже примітивний, як то кажеться. Але от що мені подобається в тій западенській техніці, в Грюндіку, да, і там в інших. Тут оті от повзунки регулювання звуку, там тембру, будь-які, які є, вони настільки плавно рухаються, що це просто краще, ніж ті, що крутяться. Я не знаю, чого наші не могли так робити. Ну, щось їм не виходило. Якщо взяти наш будь-який радіоприймач з повзунковими регуляторами, ну то це якась просто жесть. Вони клинять, не ходять, а той легенько, плавно. Другий плюс це Вернєр. Ну, я теж не розумію, чому в нас таких не робили. Тобто викрутити, і він плавно рухається. Причому тут стільки обертів, хоча звичайний простий механізм. От. Ніби мала шкала, але от сам Вернєр збудований таким чином, щоб воно було комфортно. Так, ну далі, що в нас тут? Чотири діапазони, довгі, середні, короткі. Короткі вони тут трошечки накосячили. Ну як накосячили, зекономили. Впихнули сюди от в цю шкалу маленьку, впихнули від 49 і до 16 метрів. Це трошки неудобно. Ну я би навіть сказав, зовсім незручно, тому що хоч і рухається він плавно, настройка йде плавно, але все одно діапазон настільки зжатий, що настроїтись на станцію, ну, тяжко, скажімо так. Ну і діапазон FM 100-108. Ой, 88-108. Регулювання тембру високий-низький, ну теж реалізовано так собі, скажімо. Воно або низьке, або високе. Якогось плавного переходу нема. Телескопічна антена. Хороша антена, велика. Ручка для переноски. Ззаді нема нічого, тільки вихід на сітєвий шнур і відсік батарейний. І збоку єдиний вихід на наушники. Звук в нього досить хороший, тут величезний динамік, ну, Music Boy все-таки. Оце все динамік. Це по факту, да. Це не просто дирка. І динамік трьохватний стоїть. От. Ну там дві мікросхемки всього. Одна цей радіоприймач, друга підсилювач. Що ще? Ну, кнопочки, ця реалізація, ну, вони зараз вже трошечки подуставші. Я їх пробував, ну, якось відновити. Не зовсім так вийшло. З часом вони не то, що западають, не контачать. Треба. Там він десь лежав, не знаю, десь весь, десь в якійсь сирості, там все зігнило, окислилось. От. Ну, разом з тим він працює зараз, наприклад, в FM-діапазоні. Зараз подивимося. У цій війні. От. То чуть-чуть я тільки звук дав. Ну, ще враховуючи то, що зараз він в мене живиться не від
6 вольт, якби мав би живитись. А від 4, ну там я акумулятор просто поставив, то звук чудовий. Зараз тут хвилина мовчання. От. Ну а от з тембром, да, з тембром біда. Ну як біда? Він або високий, або низький тільки дає. Якогось плавного зміни тембру не відбувається. Ну тут ще є от такий невеличкий індикатор настройки на станцію. От він з зеленим. Музику не будемо. Ну, прийом прекрасний. О, бачите, відстав. От про це я говорив. Що воно. Що місцевість може бути замінована. От, наприклад. Лише після офіційного повідомлення від органів державної влади. Захистіть свою родину. Уникайте невиправданих ризиків. Так що. Це повідомлення було створено представником. Тож пізніше ввечері я ще продемонструю, як працює. Ну, в довгих хвилях ще можна подивитися. Тут радіо Польща. Десь тут. Ну, як бачите, от я про що говорив, що настроїтись з такою плавною шкалою на станцію легко. Тобто не так, що от ти крутиш, воно одразу бах і все. Тут досить багато, досить великий люфт, як то кажеться. І настроїтись, ну то тільки в середніх, довгих і ФМів. От в СВ, не знаю, чи там зараз щось є, подивимося, давайте, може вдруг. Ось так він працює в КВ-діапазоні. Ранок, 9:30. 31 метр, радіо Ватікан. Ось такий от приймач. Дякую за перегляд.